Жінки віком від 18 до 60 років придатні до проходження військової служби за станом здоров'я з медичною чи фармацевтичною спеціальністю підлягають взяттю на облік військовозобов'язаних. З 1 жовтня 2023 року в Україні набули чинності відповідні законодавчі норми. Суть полягає в тому, що особи жіночої статі, які відповідно мають медичну освіту, це вища, передвища, фахова, тобто професійна, технічна, вони зобов'язані з 1 жовтня стати на військовий облік. Які до цього подаються документи? До цього подаються паспорт, код свідоцтва про одруження, про народження дітей, відповідно документ про освіту, тобто диплом, і обов'язково довідка з місця роботи та фотографії, розміром 3×4. Далі медкомісія, де дадуть висновок про придатність чи непридатність до військової служби. Більшість жінок-медиків та фармацевтів вже перебувають на військовому обліку. Проте, якщо до цього часу на облік не ставали, то мають зробити це з 1 жовтня. У військовий час особи жіночої статі, які мають медичну освіту, вони можуть бути відповідно залучені до оборони держави чи виконання інших функцій. У мирний час тільки за їхньою відповідно згодою. А якщо особа не стала на військовий облік, то з 1 жовтня буде застосовувати штрафні санкції. Це мають право притягти до адміністративної відповідальності органи РТЦК та СП, тобто військового комісаріату. Штраф це буде 850 до 1700 гривень. Юристи звертають увагу на кілька нюансів чинних нововведень щодо військового обліку жінок. Так, одне з них – жінки виконуватимуть військовий обов'язок на рівних засадах з чоловіками. Особи, які на даний час закінчують медичні заклади, за 2 місяці медичний такий заклад зобов'язаний, за місцем він знаходиться, подати список осіб жіночої статі з медичною освітою до відповідного центру комплектування РТЦК. На підставі цих документів, без визначення ступеня придатності, їм оформляється так зване тимчасове посвідчення про взяття на військовий облік, внесення в реєстр. Строк такого посвідчення – це 30 днів. У 7-денний строк після отримання тимчасового посвідчення треба прибути до територіального центру комплектування за місцем проживання і стати на військовий облік. А непрацевлаштовані особи мають зробити це самостійно. Також є й винятки, наголошують юристи. Особи, які є вагітні чи мають дітей до 3 років, а також за висновком лікарської комісії до 6 років, вони звільняються від такого подання документів. А ті особи, які вже є в Збройних силах, на цій підставі мають повне право відповідно демобілізуватися, тобто знятися із військової служби. Жінки, які стали на облік, з того моменту підлягають кільком обмеженням. Обмеження пов'язані із забороною виїзду за кордон, обмеження пов'язані із тим, що якщо вона зобов'язана протягом 7 днів повідомляти зміни про істотних умов, які є, це одруження, народження дітей, стан здоров'я, якщо це погіршив будь-кого з них, і вона не має права, така особа, змінити місце проживання чи реєстрацію без згоди військового командувача виїзду за межі державного кордону України. Жінка може бути звільнена від військової служби, це якщо вона має 3 і більше дітей, якщо є заброньована, якщо в неї є дитина до 18-річного року як інвалід, або особа, яка має інвалідність 1-2 року, якщо вона навіть є повнолітньою, якщо вона здійснює догляд на підставі довідки ЛКК за дитиною, якщо у неї є чоловік має інвалідність, якщо батьки чоловіка або жінки мають інвалідність 1-2 ступені, і відповідно за висновком ЛКК вони потребують такого догляду. Варто додати, кожна жінка-медик чи фармацевт, яка досі не перебуває на військовому обліку, має це зробити протягом найближчих 3 років, тобто до 2026 року добровільно, а після жінки не зможуть працевлаштуватися без постановки на військовий облік.